Вас вітає служба інформації 9 каналу. Про все, що відбувається в місті та регіоні, розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Коронавірус в Україні, світі та області. Актуальна інформація на цю годину. Проїзд у Дніпрі за посвідченням. Тепер у громадський транспорт із спеціальною перепусткою та дотриманням дрес-коду. Соціальна пекарня «Мама перша» виживає в умовах карантину. Відтепер почали пекти хліб, який можна замовити з доставкою. Далі огляд світової статистики. За вихідні кількість хворих на COVID-19 в Україні подвоїлася, а у світі перевалила за 700 тисяч. Цифри вивчав Станіслав Пивонос. За останню добу кількість хворих на COVID-19 в Україні зросла – плюс 62 випадки. Відтак, станом на 30 березня новий коронавірус зачепив 480 українців. Найбільше заражених у Києві та регіоні – 102, а ще в Чернівецькій, Тернопільській, Черкаській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Подолали хворобу шестеро, летальних випадків – 11. Загалом під підозрою на коронавірус – 183 людини. У світі кількість заражених перевалила за 700 тисяч. Найгірша ситуація в Сполучених Штатах. Там виявили 143 тисячі інфікованих, але і країна велика. В Італії на коронавірус хворіють близько 100 тисяч. У Китаї без змін – 82 тисячі. Майже стільки ж хворих і в Іспанії – 80 тисяч. Більше 150 тисяч людей в усьому світі вже одужали. Водночас коронавірусна інфекція забрала понад 34 тисячі життів. І, як завжди, маємо інформацію від наших співвітчизників, що опинилися на карантині в інших країнах Європи. Сьогодні на зв'язку Польща, місто Познань. Там нині перебуває Олександр Бабикін. Нагадаємо, що польський уряд закрив кордони ще 13 березня. За словами нашого резидента, поляки масово самоізолювалися, дефіциту товарів у Познані немає, як і паніки. Їздять патрулі поліції, которые контролируют, чтобы не было большого скопления людей, но при этом никого абсолютно не штрафуют, не задерживают. Ну и в общем ситуация довольно-таки спокойная, то есть местное население с пониманием и самое главное ответственно подошло к сложившейся ситуации, то есть практически нет людей. З 26 березня тимчасово припинили обслуговування всіх міських маршрутів громадського транспорту в звичайному режимі. Тепер користуватися автобусами, трамваями і тролейбусами можуть тільки співробітники критичної інфраструктури. Для проїзду треба мати певне посвідчення – дрес-код, захисні маски та рукавички. До понеділка нову модель опрацювали та випробували. З 30 березня – суворо, за новими правилами. Зоя Іванівна очікує на свій транспорт більше півгодини. За потрібним їй маршрутом зараз їздить один автобус на годину. Пані Зоя повертається додому після дводобової зміни. Вона працює у пологовому будинку. На роботі видали жовте посвідчення для проїзду у транспорті. Я двоє суток працювала, тому що робочих не вистачає, добиратися чим, немає транспорту. І ми робимо в таких случаях по двоє суток. То нас визвали в суботу в відділ кадрів, ми отримали, у нас без проблем. Ми в суботу вже отримали. На час карантину міський транспорт працює в режимі спецперевезень. Залишили 12 автобусних, 9 трамвайних та 11 тролейбусних маршрутів. Користуватися громадським транспортом можуть тільки співробітники критичної інфраструктури. Для цього треба мати жовту перепустку і дотримуватися карантинного дрес-коду – захисні маски та рукавиці. Ну, обов'язково маска, перчатки і паспорт, і повинні видати жовтий проїзний квиток. Проїзд у такий спосіб безкоштовний. Якщо пасажир не має дозвільних документів, у транспорт його не пустять. Що у вас є? Що у вас? Я. Паспорт є у вас? Я. Що ви? Іменно я. Можете перевірити, поэтому файте справді, що я працюю там. Мужчина, давайте пока ви в сторону. Хорошо.
Видати перепустки встигли не всім. У вихідні до міської ради стояла довжелезна черга, тому поки що дозволяють їхати за довідками з роботи, а журналістам – за посвідченнями. Але це ненадовго. Мешканці переважно ставляться до обмеження із розумінням. Незручно, що транспорт їде нечасто, але карантин – це безпека. Зате скаржаться на бруд у салонах трамваїв, що завжди неприємно, а зараз просто неприпустимо. Єдине, що от трамваї тільки що їхала, от вони кажуть, за гігієну, дезінфекція, там пиль. От пусть помоють трамваї хоча б, замітуть і помоють, щоб було видно, що влажно помита. Трамвай ужасний був просто. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу. До Дніпра прибула друга партія медичного вантажу. В області встановили намети для тимчасових пунктів прийому пацієнтів, а Держспоживслужба контролює, чи дотримуються підприємці області правил карантину. Більше про ситуацію з коронавірусом в області та місті розкаже Влад Яценко. 21 пацієнт з підозрою, 8 офіційно підтверджених, 1 одужав. Такою є ситуація з коронавірусною інфекцією в Дніпропетровській області станом на 30 березня. Медики розшукують людей, які могли контактувати з підозрілими на наявність коронавірусної інфекції, або ж спілкувалися з тими, у кого таки діагностували COVID-19. Відповідайте на дзвінки номерів, яких ви не знаєте. Давайте працювати разом. Все, що ми робимо, це тільки задля того, щоб ми зрозуміли, де ви знаходитесь, як ви себе почуваєте і як ми з вами продвигаємося далі. Давайте буде взаємоповага. Для всіх і самоізоляція для тих, хто приїхав. Це ваш свідомий обов'язок – 2 тижні самоізолюватися. Всі інші в нас на карантині. З Києва на Дніпропетровщину надійшла друга партія медичного вантажу. Близько 200 тисяч рукавичок, понад 700 термометрів, більше 1000 ендотрахеальних трубок, також дихальні контури для дітей та дорослих, вірусобактеріальні фільтри, шапочки та бахіли. Їх розподілять госпітальними базами області. У цій поставці у нас здебільшого рукавички. Відразу розподілимо по госпітальних базах, по різних містах нашої області. Загальна потреба, ми рахували, десь 200 тисяч для правоохоронців, лікарів, для всіх людей, які контактують з потенціально хворими на коронавірус людьми. Зараз порахуємо, зробимо всі документи, будемо швиденько розподіляти, щоб максимум завтра вже це доїхало до лікарень у Кривому Розі, у Павлограді і в інших всіх містах. Спеціалісти Держпродспоживслужби контролюють, як підприємці дотримуються правил карантину. Повідомляють, порушників у Дніпрі та області чимало. Так, спеціалістами з 13 березня проведено перевірок більше 2000 суб'єктів господарювання. І було встановлено порушення Держпродспоживслужбою на 326 об'єктах нагляду. Навіть і в аптеці 77, в СМТ Покровське теж порушувалися такі якби заходи протиепідемічні. Тобто ми бачимо, що не всі суб'єкти господарювання на сьогоднішній день розуміють ту відповідальність, яка покладена державою щодо дотримання, і усі ці порушення, вони знайшли місце у протоколах Національної поліції, були складені і притягнуті до відповідальності відповідної. Рятувальники встановили намети для облаштування тимчасових пунктів прийому та сортування хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію. Такі намети з'явилися у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Синельниковому, Нікополі, Новомосковську, Павлограді та Першотравенську. Загалом у 8 лікарнях такі намети були встановлені. Подальшому працівниками медичної служби вони будуть оснащатися відповідно до вимог, які до цього під'являється, і в подальшому ці намети будуть використовуватися в якості, повторюсь, тимчасових пунктів прийому та сортування хворих. З Пакистану, Індії, США, Ізраїлю, Франції, Польщі та інших країн близько 500 людей, які прибули з-за кордону, в'їхали до Дніпропетровської області. В обласній раді повідомляють, відбувся медичний огляд, температурний скринінг, проведені необхідні процедури. Усі проінструктовані, відправлені у двотижневу самоізоляцію і передані під контроль органів місцевого самоврядування.
Уряд і Національна служба здоров'я України визначила заклади, які прийматимуть пацієнтів з COVID-19 у кожній області. Госпітальних баз першої хвилі – 240. У разі необхідності їх буде більше. Інформацію про лікарні та рівень їхньої оснащеності можна знайти на сайті НЗСУ. В Дніпропетровській області таких закладів зараз 12. Власне, у місті Дніпро – 6. Це дорослі клінічні лікарні номер 4, 6, 16 і 21. Шоста – дитяча лікарня і Дніпропетровська обласна імені Мечникова. Про критерії, за якими вибрали госпітальні бази на період пандемії, розповіли фахівці обласного управління охорони здоров'я та медакадемії. Коронавірус наступає хвилями. Ми зараз переживаємо першу і не в змозі спрогнозувати точну амплітуду епідемії в нашому регіоні. Тому створення госпітальних баз, готових приймати пацієнтів із COVID-19, справа логістично непроста, але необхідна. Фахівці орієнтуються на три основні фактори. Наличие персонала, прежде всего анестезіологів, которые могут лечить осложненные формы пневмонии. Второе – это наличие оборудования, потому что вылечить пациента мы можем только на хорошем качественном оборудовании. И третий момент – это быстрая доставка пациента к месту реанимации. Мы также сейчас отрабатываем и вопросы обсервации и забора материала. Поэтому сейчас, вот буквально сейчас работают люди в департаменте в отношении создания специальных мобильных бригад, которые будут ездить по вызову семейного врача при сообщении о том, что есть какие-то подозрения на коронавирус лиц в самоизоляции, а мы говорим прежде всего о самоизоляции, будут выезжать такие мобильные бригады и осуществлять забор биологического материала для направления его на лабораторию і определення ПЦР-аналізу. Кафедра анестезіології, інтенсивної терапії та медицини невідкладних станів Дніпропетровської державної медакадемії мобілізована на допомогу у навчанні лікарів госпітальних баз. Пригадати знання та освіжити навички роботи в умовах пандемії не завадить нікому. И самое главное – протоколы. На сегодняшний день есть пока 663 приказ Министерства здравоохранения, но сейчас будет пересмотрен протокол, и мы будем самым главным работать – это создание протоколов, доведение их и обучение врачей, оказание помощи в случае, так сказать, работы с больными, с которыми будем сталкиваться. Поскольку нет еще массового поступления, дать каждому врачу области возможность осознать, как работать с этой аппаратурой. Нет такого врача, который не умеет работать или не умеет проводить искусственную вентиляцию легких. Это основа нашей специальности. Но в условиях патологии или заболевания поражения легких, там есть масса нюансов, которые мы будем сейчас стремиться освоить аппаратуру. Врачи очень организованы наши, безотказные, большие патриоты. Одна із крупних лікарень першої хвилі – Дніпропетровська обласна імені Мечникова. Іменно врачі лікарні Мечникова спасли 3 тисячі найтяжких ранених, яким потрібна була вентиляція, які приходили к нам без сознання, в коматозному стані. Ці всі ситуації у нас були кожен день. Іменно це той важливий аргумент, которые сочли руководители области для определения базы резервной для больницы Мечникова. Інформація щодо кількості госпітальних баз постійно міняється. Деякі джерела називають і 15, і 19. Ми будемо орієнтуватися на офіційні дані, тобто сайт Міністерства охорони здоров'я. Точно можу сказати, що Дніпропетровської обласної дитячої лікарні на Космічній у переліку наразі немає, і навряд чи вона там з'явиться. Отже, рішення про переведення онкохворих дітей із відділення гематології було передчасним. Наскільки відомо 9 каналу, відділення перевели навіть без наказу по лікарні. Станом на 18 годину 30 березня маємо інформацію, що і персонал, і пацієнти повертаються у палати своїх відділень. Студенти Дніпропетровської медакадемії об'єдналися у резерв. Він має покрити нестачу медперсоналу і допомагатиме лікарям під час епідемії. Поки що до роботи планують залучити виключно старшокурсників, а далі – по ситуації. Детальніше – Юлія Бублик.
Олександру Марченку 23. Він шестикурсник Дніпропетровської медакадемії. У лікарську справу пішов по стопах батьків. Мріє стати нейрохірургом. Але під час пандемії відгукнувся на заклик декана і потрапив до резерву медиків. Якщо коронавірус спалахне у Дніпрі і заклади відчують нестачу персоналу, хлопець безкоштовно допомагатиме лікарям. Ми знаходимося в самій мінімальній групі ризика. Поки що не зареєстровано ні одного случаю смерті до 30 років. Я думаю, що краще будемо ми допомагати, чим будуть допомагати наші пожилі бабушки, які медсестри, і будуть там працювати. Таких добровольців, як Олександр, виявилось чимало. Всі вони – студенти старших курсів – з 4 по 6. Більшість уже працює медсестрами та фельдшерами. Поки що медакадемія створила одну групу волонтерів – близько 30 студентів. Перш ніж почати роботу, вони пройдуть додаткове навчання. Мають знати основи епідеміології та інфекційного контролю. Нам скидають різні протоколи інших країн, вже є протоколи, українські протоколи по ліченню. Але доглядати хворих на COVID-19 студентам не дозволять. Звісно, ніхто їх не буде одразу бросати прямо в очах і там працювати з пацієнтами. Можемо пропонувати їм працювати на гарячих лініях, з пацієнтами по телефону спілкуватися, опрашувати контактних, об'яснювати людям, як виконувати правила самоізоляції. Вони можуть анкетувати пацієнтів. Самі студенти сподіваються працювати у первинній ланці, трохи розвантажити сімейних лікарів. Єдине, що змушує замислитись – нестача масок і захисних костюмів. Поки навіть в аптеках ми не можемо ці костюми знайти, щоб самим їх, допустимо, купити. Многі студенти саме із-за цього не хочуть йти, тому що хвилюються за своє здоров'я. Нас буде ще більше, якщо облрада, міська рада скажуть, що вони готові нас забезпечити засобами індивідуальної захисту. Академія готова забезпечити волонтерів засобами захисту. Мова йде про маски медичні, не про респіратори, перчатки медичні і це халати одноразові. Поки що студенти медакадемії у резерві. Їх не залучають до волонтерської роботи. Але як виникне потреба, то в добровольчі лави покличуть і молодші курси. Юлія Бублик, новини 9 каналу. На Дніпропетровщині впритул розстріляли поліцейського. В бік жертви випустили 3 кулі. Резонансний злочин скоїли в місті Нікополь. Загиблим виявився 23-річний оперуповноважений Владислав Лютий. Аби позбутися тіла, вбивці, а їх було двоє, загорнули жертву в поліетиленовий пакет і в багажнику позашляховика намагалися вивезти за місто. Завдяки пильності небайдужих свідків, які запам'ятали номери «Тойоти», зловмисників затримали на одному з блокпостів. Підозрювані – батько та син 56 та 35 років. Крім пістолета, з якого, власне, і вбили правоохоронця, в салоні іномарки знайшли автомат Калашникова. Деякі джерела вже поширили інформацію, що розстріляв поліцейського відомий у Нікополі 56-річний лідер одного з кримінальних угруповань на прізвисько «Танк». На карбі чоловіка кілька десятків років, проведених за ґратами. За смерть правоохоронця тепер йому світить довічне загратування. Що стало причиною жорстокої розправи, в поліції поки що не розголошують. Про те, що в цьому автомобілі може перебувати загиблий поліцейський, повідомили місцеві мешканці, які побачили, як чоловіки затягують тіло чоловіка потерпілого до вказаного автомобіля. Вони повідомили до поліції, і вже поліцейські сектори реагування отримали цю інформацію і зупинили вказаний автомобіль. Все, що ми встановили стосовно конфлікту, ми не розголошуємо, тому що триває досудове розслідування. Щойно з печі і одразу до замовників. Хліб від соціальної пекарні «Мама перша» доставлять замовникам просто додому. Хліб – новинка в асортименті пекарні. Готують його за особливим рецептом протягом кількох днів. Дев'ятий канал бачив, як це відбувається. За кілька секунд покажемо і вам. І розкажемо, як і собі замовити з доставкою, і ще й теплий. І прошу звернути увагу. Гроші – це заробіток жінок із дітьми, які опинилися в складних життєвих умовах. Переважно це вимушені переселенки, які потрапили під опіку громадської організації «Мартін Клуб». До вже відомих горішків, рогаликів і штоленів від соціальної пекарні «Мама перша». З рогальками, слава Богу, як з орішками, вони вкусні і востребовані. Тепер додали ще й хліб. Цей хліб, він унікальний.
Бездріжджовий, ферментований, готується кілька днів. Ми приїхали якраз тоді, коли тісто відстоювали. Цей хліб крафтовий, тобто ви такий хліб не придбаєте ні в магазині, ні на хлібзаводі, такий хліб не випікають. Ми сподіваємося, що на такий хліб буде попит. Він насправді зберігається тиждень після того, як мінімум тиждень після того, як він випічений. Пекарня соціальна. Тут працюють жінки, які опинилися у складних життєвих обставинах. Здебільшого – переселенки. Тепер вони із дітьми мешкають у будинку «Рукавичка». Через карантин і закриття підприємств тут передбачають, звертатися по допомогу будуть частіше. Карантин не відмінив ні насильства в сім'ї, ані бідності, ані нічого того, з чим ми працювали раніше. І я скажу більше, що кейсів і справ, які ми зараз ведемо, збільшились зараз вдвоє. До нас звернулася жінка, яка позбавлена була можливості працювати на ринку, і вона сплачувала щоденно за квартиру. Квартири нема, вона сирота, йти нікуди, вона з дитиною. Інна із двома дітьми потрапила у соціальний будинок у 2015 році. Я сюди попала із посілка Мироновського, з Подебальцева. Спочатку жила з мужем в Артемовську, а потім поссорилась і сюди переїхала. Мені допомогли в Артемовський центр молодежі. Вони мені купили білет, посадили на автобус і я сюди приїхала. Зараз опановую рецептуру нових солодощів. Орехи звичайні, грецькі, чорнослив і згущенка. Все це перемішуєш і виходять ось такі кульки. Потім сахарний сироп робиш. На час карантину розвозити замовлення погодилась Анна. Ось і ми отримаємо наше. Клас. Приїхав хлібушок. І ще теплий. Усю продукцію пекарні можна замовити на сторінці у Facebook «Мама 1». Замовлення вам привезуть додому чи в офіс, куди скажете. А після завершення карантину хліб і випічку можна шукати у кав'ярні «Горизонталь» за адресою вулиця Олеся Гончара, 8. Каву із собою тут можна купити і зараз. Оля Василець, Олександр Височин та Андрій Гречников. Новини 9 каналу. І нарешті сьогодні вперше за два тижні маємо новини спорту. Роби як ми, роби з нами, роби краще за нас. Одна із найспортивніших сімей Дніпра – Галоян, майстри спорту України з карате Артем та фітнесу Каріна на час карантину пропонують себе у якості персональних тренерів. Прийдуть до кожного додому, але у форматі онлайн-тренувань і відеоконференцій. Одна з найспортивніших сімей Дніпра Галоян, майстри спорту України з карате Артем та фітнесу Каріна, на час карантину, який змусив багатьох відмовитися від звичного життєвого графіку, коли зачинилися не тільки навчальні заклади, магазини і кафе, але й спортивні зали та фітнес-студії, пропонують себе у якості персональних тренерів у кожного вдома, у всіх бажаючих, проводячи заняття у режимі онлайн та відеоконференцій. Карантин – это не повод лежать на диване или переехать жить к холодильнику. Это возможность потратить больше времени на себя, сделать свою фигуру еще идеальней. Возможно, заняться боевыми искусствами, если у вас было когда-то такое желание. Все это можно делать, не выходя из дома, с нами, с профессионалами своего дела. У ході занять Артем і Каріна пропонують різноманітний набір вправ від абсолютно простих, щоб миттєво не зашкодити здоров'ю і людина не терпіла біль, а мала можливість зупинитися при першому ж дискомфорті, що у свою чергу дає змогу відразу виявити проблему. З іншими групами працюють тривалий період, залишаючись на базовому етапі. Багато хто встигає хутко подолати шлях від першого до четвертого рівня складності. Загалом же програма у подружжя дуже персоналізована, а самі тренування досить інтенсивні, різноманітні і до того ж адаптовані до відповідних умов проведення. Коли вдома немає обладнання, можна скористатися усім, що під рукою. Пляшки з водою замість гантель, задіяти стілець, скакалку, фітнес-резинку. Багато вправ можна виконувати біля стіни. Були б фантазія та бажання.
Користь дистанційних онлайн-занять в Інстаграм у тому, що усі бажаючі отримують наживо персонального тренера у себе вдома протягом доби, що у свою чергу дає людям можливість зберігати себе у формі, заряджатися енергією та покращувати імунітет, бо тільки міцний, здоровий організм може здолати віруси. Не варто забувати і про спілкування, навіть в ефірі, адже воно допомагає трохи розважитись, зняти напругу, покращити настрій, а наставників мотивує та стимулює працювати ще більше і ставати вправнішими. Карантин все ж це плохо, але потрібно шукати позитив. Позитив в тому, що вам не потрібно відкладати тренування на завтра або починати з понеділка. Все дуже просто. Всі сидять зараз вдома, у всіх є час, вже немає відмазок. То стоїть тільки підписатися на страницю і почати тренуватися прямо сьогодні і становитися краще разом з нами, з нашою сім'єю, сім'єю Галаян. Заходите на наші странички «Собака Сурмик 7» і «Собака Сенсей Артем». Підписуйтесь, тренуйтесь вместе з нами, тренуйтесь всією сім'єю, з жінками, мужями, дітьми. Ми будемо раді вместе з вами тренуватися. І здоровий образ життя, все-таки движення – це життя. Час основного блоку новин вичерпано. Наступний випуск у вівторок ввечері. Ну а далі на нашому каналі актуальне інтерв'ю. Не прогавте, говоримо про соціально відповідальний бізнес і про те, що насправді кожен із нас може долучитися до контролю коронавірусу в нашій області. Як це робити безпечно для себе і для своїх рідних? Вже за мить. Зберігайте спокій та пильнуйте себе. Ну і не перемикайтеся. Буде цікаво.